наприкінці березня Міжнародний олімпійський комітет рекомендував світовим спортивним федераціям допускати спортсменів з Росії та Білорусі під нейтральним прапором, які не виступають з підтримкою війни Росії проти України до літніх олімпійських ігор 2024-го в Парижі. На вашу думку, чому олімпійське керівництво прийняло таке рішення, незважаючи на позицію інших країн-учасниць, які виступали проти участі білорусів та росіян? Для мене це незрозуміло. Насамперед, ми олімпійці, які завжди думали, що це такі принципи, це такі якості людини, які розвиває спорт, це таке дійство, свято, яке повинно показувати, як жити, так, чим керуватися. А то тоді взагалі, я думаю, куди ми йдемо, так, що... Мені важко, особливо коли ти розумієш, що зараз коїться в Україні, так що кожної там години, хвилини гинуть люди, або таке жах, жах просто. І мені це не зрозуміло, я це не сприймаю, тому що це такий ящик Пандори, так? І це, як перекласти відповідальність себе, хочеться бути хорошими, так, і так усидіти там на двох стільцях. Але життя, воно не таке просте, скажімо так. І треба брати відповідальність, так, і показувати, бути лідером в цьому світі. І от якраз ця ситуація, коли йде 21 сторіччя, центр Європи, йде війна кровава, жорстока. І люди просто так ховають, як страусу, то у землю голову, так, ми якби за мир, так, ми проти війни, але ми хочемо бути хорошими. Але так не працює. Тут або ти підтримуєш на стороні терористів, які це коять, або ти на стороні світла, так, на стороні добра, цінностей, життя. Це ж головне. Тобто я так розумію, що це остаточне рішення, чи можливо все-таки буде ще переглядатись, тому що час є. Ви ж розумієте, це теж не просто так. Вони прийняли це рішення, а далі вони дивляться, що буде, як люди реагують, так? Тому зараз треба просто з усіх, я не знаю, сторін це питання дуже гостро ставити, об'єднуватись з міжнародними там партнерами, з федераціями, зі спортсменами. Тому що, пошумлять, так, що зараз там і все стихне. І далі будемо бачити, що все більше росіян будуть допускати до змагань. А Росія зараз тільки огідність в нас викликає, так? І як наші спортсмени можуть виходити? Це взагалі, коли росіяни вбивають українців, допускати до змагань, мені взагалі важко це уявити. Тому вони будуть дивитися. Все-таки українським спортсменам варто приймати участь, але наполягати саме на відсутності росіян та білорусів. От так ви вважаєте, так? Перш за все так, щоб відсторонити, не наказувати своїх, а ось щоб боротися до останнього, щоб відсторонити, щоб наші виконували ліцензії, так, отримували, щоб вони могли змагатися далі. Тому що ще півтори роки, все що завгодно може бути. Так, і є там вплив там на Росію, тому що перш за все це на фронті все вирішується, так, ситуація політична. І ми не повинні втрачати свої можливості. Так, боротися, щоб відсторонити, бойкотувати, щоб не допустити росіян і білорусів. Це основна. А що означає для українського спортсмена не отримати ліцензію? Ви як срібна призерка, поясніть нам, будь ласка, що це означає? Це означає, що ти не зможеш бути на Олімпіаді. Це ж не так, що ти там захотів, поїхав, захотів, не поїхав, або в тебе татко там, наприклад, там олігарх якийсь, так, заплатив кошти, і ти зараз порішаємо. Це певний кваліфікаційний період, нормативи, і якщо ти не виконуєш, ти просто не їдеш. Все. А якщо ти не їдеш, ти не змагаєшся, і ти можеш
може завоювати медаль, а так ти просто будеш сидіти вдома і дивитися по телебаченню. А що означає взагалі виступати під нейтральним прапором, так, в рамках Олімпійських ігор? Тому що не зовсім зрозуміло, що це означає. Ну і росіянам вже заборонили так використання символіки, але ще вони накосячили, вибачте, за такий сленг ще до цього, так, коли в Сочі. Ну, це такий, ми ж розуміємо, що Росія і політика, і спорт це одне єдине, так. Тому коли політика втручається у великий спорт і каже: ну, нам не просто там провести Олімпіаду, наприклад, а нам потрібно, щоб ми виграли і медальний залік. І тоді, як госзаказ, так, ось вам зелене світло, робіть все, що завгодно, нам потрібні чемпіони, медалі, і немає ніяких заборон. Так, а ми прикриємо на державному рівні. Ну, що ми побачили потім, коли в Сочі почалися ось ці скандали, так, і там взагалі, ну, дуже. Ну, так же, знаєте, без підтримки перших там керівників держави це неможливо взагалі це зробити. А так, виграли, так, ну, а потім все. Їх відсторонили за систематичні порушення, за втручання держави в систему і антидопінгу, і багато чого, порушування правил і змагань. Ну, це просто, знаєте, вкрасти у інших їх досягнення. І їх відсторонили ще тоді, так, що ви не маєте права виступати під своїм, тому що ваш прапор, ваша ідентифікація країни порушила все, що можливо. Ви не приймаєте правила гри. А можете, будь ласка, пригадати випадки на минулих Олімпійських іграх, коли росіяни потрапляли в допінгові скандали? Такі випадки були. А можете прокоментувати? Тобто, це на постійній основі відбуваються такі скандали? Тобто, на вашій практиці, коли ви були спортсменом, так приймали участь, брали участь у Олімпійських іграх? Ну, так. Ну, потім це вже після Сочі вскрилося так, що це взагалі там на такому рівні було, на дуже високому в Росії втручання. Ну, напередодні Олімпіади у Пекіні на моїй дистанції дискваліфікували 7 спортсменів. Із них більшість це було росіянки. І це на там 1500 метрів, а по всій зборній, скільки там лишилися медалей, ще за Осаку теж я отримала, в мене була бронза, так, а тому що Соболєв дискваліфікували, і в мене срібна медаль. Ну, тобто це система державна на найвищому рівні, коли, ну, вони робили, що хотіли. І це дуже впливає. Ну, це так не повинно бути. Змагання – це прекрасно, це достойно, це повага до суперника, так, коли ти там такий чесний, такий боротьбі це виборюєш, це класно. А коли ось так. Розкажіть, будь ласка, про свою участь в Олімпіаді в Пекіні. Так, як вам вдалося так стати срібною призеркою взагалі? Які це відчуття, як відбувалося змагання? Напередодні, ще за рік, Осака була, так, і я взяла бронзу, ну, потім срібло, коли мені віддали. А до цього 2 роки в мене були травми постійні. І я вже, ну, мені там за 30 років, і я вже думала, що треба закінчувати. Але ні, я відчувала, що ні, треба рухатись. І коли ось Осака мені показала, що коли відпустили травми, так, що все можливо, що я все можу, що треба просто робити, якщо щось не виходить, якщо щось там, ну, не буває так, що все так, а, клас, єдинороги, там, я не знаю, сонечко світить, все постійно там, перемоги, ні. Це важкий шлях через там. І коли нічого не хочеться, і взагалі хочеться кинути, тому що так важко, що просто неймовірно. І ось я після Осаки, я зрозуміла, що Олімпіада, ну, це для мене остання, тому що там вже вік, так, ну, і так, я вже довго, там, 20 років у збірній, ну, важко. І я розумію, що для мене це єдина можливість, ну, моя мрія,
за якою я йшла багато років, реалізувати саме там. І ну, підготовка, все було достойно, класно. Я вийшла на дуже гарну рівень форми, бачила це по там, контрольним тренуванням, ну, взагалі по динаміці. За стільки років настільки все пропустив через себе, все відчуваєш, все розумієш, що ти по таким мінімальним маркерам вже знаєш, що будеш. І я пам'ятаю, що вже Олімпіада почалась. Я не їжджу, завжди не сиджу там в селищі там, по місяцю або там, по 2 тижні. Я чисто їду під акліматизацію, щоб, ну, тому що психологічний фактор дуже важливий. Знаходитись постійно в цьому, це саме важке, це очікування. Коли ти чекаєш свій старт. Коли вже змагання, це класно, це вже емоції, ти ну, тренувався багато, щоб у певний період все це видасти, щоб показати, що ти можеш взагалі. І для мене це як свято, взагалі змагання, я дуже любила.